Важливо підготувати кваліфікованих пілотів для дронів та бомберів. На Черкащині активно розвивається школа пілотування безпілотниками. Організували її волонтери спільно з військовими за 5 місяців роботи. Програми навчання пройшли вже 1,5 сотні військових із 30 підрозділів ТРО. Навчають усіх інструктори з бойовим досвідом. Вишкіл триває 20 днів. Які тонкощі пілотування і чи достатньо цього терміну, щоб підготувати кваліфіковані кадри? На тренування запросили і нашу Ірину Васюру. Ось так залізна пташка миттєво зникає у небі. Попри те, що нині умови тренувань максимально некомфортні. Весняний мокрий сніг з дощем та сильний вітер. Коли піднімаєшся там на різні висоти, дивишся, то вже з якої сторони тебе вітер, куди несе, як це краще зайти. Та своє завдання військовий з позивним майстер все ж виконує. Чоловік півроку воював на Солидарському напрямку. Про дрони до навчання у цій школі пілотування не знав нічого. Та за 2 тижні тренувань приручив безпілотник. Ніколи цим не цікавився. Я ніколи пульта в руках не тримав. І як взяв його в руки, поняв, що це моє. Робив скид останній раз 55 метрів. Треба було попасти 5 на 5. Дрони піднімають зі скидами. Завдання – влучити у ділянку розміром з танк. Її попередньо позначили на полі. Військові мають віднайти це місце і знищити умовного ворога. Тут як на автомобілі з механічною коробкою передач. Літають інтуїтивно. Тут потрібна тільки практика, ніяк інакше. Жодні прилади не допоможуть, особливо в зоні роботи РЕБ. Перед кожним вильотом учням обов'язково нагадують правила. Ці знання допоможуть не втратити свою техніку і максимально нищити ворожу. Не забуваємо, що при включенні ми включаємо від пульта, потім вже включаємо дрон, щоб не спрацювала серва та не відстібнувся зажим. Пілот готовий, політ в бік посадки, скид та повернення. Інструктор з позивним «Альф» керує дронами вже більше 10 років. Ще з початку вторгнення росіян у 2014 році. Тоді його не хотіли брати до війська через інвалідність. Та чоловік усе ж став у стрій після повномасштабного вторгнення. Воював на Донеччині, а зараз служить інструктором. Каже, дрони – то нині перші помічники військових. Завдання цього апарата – вести спостереження. Він фокусується, шукає ціль, пілоти отримують команду. Показують на карті, де саме. Піднімають дрон, і він фіксує, а відео напряму передається в штаб. Ця школа пілотування – це спільний проект волонтерської організації та військових 118-ї окремої бригади ТРО. За 5 місяців навчили вже більше, ніж 1,5 сотні пілотів. Вишкіл триває 20 днів. Військові інструктують, а волонтери забезпечують обладнання. Обладнання дуже багато, тому що сам процес навчання, він починається з теоретичних курсів, з симуляторів, це комп'ютерне обладнання, це обладнання для польотів, для теоретичного навчання. Потім хлопці, курсанти і дівчата в тому числі переходять для польотів на маленьких вупах. Заняття у цьому центрі розписані на 2 місяці вперед, охочих не бракує. Військовий з позивним «Пастир» воює вже 3-й рік. Каже, технологічне оснащення ворога змінюється. Працював на фронті на «Мавіках», і ситуація на фронті такова, що у нашого ворога вже багато глушилок, таких як по GPS, по відео і різних. І дійшло до того, що «Мавік» не завжди справляється зі своїми задачами, якими можна зробити на FPV-шки. Через то пішли переучуватися на FPV. Загалом навчання. У цій школі пілотів дронів проходили військові з 30 підрозділів ТРО. На їхньому рахунку вже сотні виконаних завдань за допомогою безпілотників. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».